Шановні мешканці нашого міста, шановні колеги, сьогодні вашій увазі я представлю звіт про діяльність Департаменту міського господарства за 2022 рік. Останнім часом було доволі багато публікацій щодо річниці початку війни. Не так давно, 24 лютого, ми всі пригадували, як хто сприйняв ці жахливі події, ті жахливі години ранку, коли ми намагалися зрозуміти, що, перш за все, ми маємо робити. А головне, я хочу нагадати, як ми гуртувалися. Це буде не пафосом, якщо я скажу, що працівники департаменту міського господарства та наших підпорядкованих комунальних підприємств ніколи не працювали в таких умовах. Повномасштабне вторгнення, яке було 24 лютого минулого року, всіх нас налякало, шокувало, позбавило віри в завтрашній день. Але з іншої сторони, це багатьох нас і згуртувало. І змусило подивитись на все, що нас оточує, іншим поглядом. Наші двірники не кинули мітли. Наші водії трамваїв та тролейбусів не кинули свої кермо та не повтікали зі своїх кабін електротранспорту. Наші електрики працювали, як і працювали, міняли лампи в світильниках. Наші озеленювачі підрізали дерева та кущі, а по місту вивозили сміття та прибирали дороги. Але разом з цим, з перших днів війни, ми дуже швидко навчилися зварювати протитанкові їжі та інші засоби боротьби з гусеничною технікою. Ми навчилися розбирати завали після ракетних обстрілів, а ще виготовляти пересувні лазні для фронту, ще готувати їжу, ще перевозити наших воїнів і налагоджувати їх роботу. Одним словом, ми почали робити все те, що раніше не вміли і не мали робити, але інакше ми не могли. Одним словом, ми почали робити все це, що потребувало від нас наша країна, наше місто, наші мешканці, ну і наші захисники. Я поділю свою доповідь на 4 розділи. І так, перший розділ – це робота нашого житлово-комунального господарства в умовах війни. Самостійну державу може здобути собі український народ тільки власною боротьбою і трудом. Степан Бандера. Від початку війни світ для нас розділився на до та після. Два світи. Один світ – ми, комунальники, у повсякденній роботі. Це сплановане, ініціативне, працелюбне, які виконували пропрошую роботу з благоустрою, розвідку міста, висаджували неймовірніші квітники, живі дерева, модернізували фонтани, оновлювали міський транспорт, придбали техніку для обслуговування міста і інший світ. Ми, комунальники, на захисті країни, згуртовані, терплячі, сконцентровані. За лічені години ми опанували вміння, я вже казала, виробляти їжаки, складати загороджувальні споруди, надавати допомогу, незважаючи на ризик ракетних обстрілів. Ну, давайте просто зупинимось на цифрах перших тижнів війни. Робітниками житлово-комунальних сервісів вже за перший тиждень було встановлено 3236 прапорів. А там, де неможливо було їх встановити, ми за тиждень намалювали більше 4000 прапорів. Бо Одеса – це Україна. Одеса – це незламне місто. Для укриття різноманітних історичних об'єктів ми нашими комунальними підприємствами наповнювали та використали біля 87,5 тисяч мішків з пісков. Виготовили та встановили самостійно 930 їжаків. Негайно були відкриті 67 простіших укриттів, які ми використовували як сховища. В них негайно були забезпечені доступ населення, встановлені показчики. Були всі укриття забезпечені електроводопостачанням, каналізуванням, встановлено інтернет і Wi-Fi. На випадок забезпечення потреб населення у питної води за підтримкою програми ЮНІСЕФ ми отримали 100 пластикових ємностей, які ж теж встановлювали в наше бомбосховище. І це тільки в перші тижні війни. А ще нам допомагали інші гуманітарні організації. На наше замовлення програмою розвідку ООН було відремонтовано 2 сховища за 2 адресами, там був повністю виконаний капітальний ремонт, повністю приведені до ладу стіни, замінені всі комунікації, з водопостачання, каналізації, повністю зроблена електрика і, що саме найголовніше, було змонтована проточно-витяжна вентиляція системи повітря. Також була підключена автономна система енергоживлення, встановлені ліжка, встановлені ортопедичні матраси.
Ще нам допомогу прийшла французька гуманітарна неурядова організація «Актет», яка провела ж такого роду ремонтні роботи в інших 4 укриттях. Там теж були встановлені на вентиляції, зроблені всі необхідні роботи для того, щоб наші мешканці мали змогу укриватись на час ракетних обстрілів. Ну і у всіх сховищах були встановлені генератори. В стислі сроки на базі наших комунальних підприємств було сформовано 16 окремих аварійних бригад, які в подальшому були задіяні під час ліквідації наслідків ракетних обстрілів. В тому числі були виконані великі обсяги аварійних робіт після нанесення ракетного удару по житловому комплексу «Тірас». Там наші комунальники, ви знаєте, що там було повністю знешкоджено і зруйновано 30 квартир, 40 квартир зазнали значні руйнування. І там наші комунальники вивезли, вдумайтесь тільки в цю цифру, 1215 розібраного будівельного брухту. Це майже 97 самоскидів. Створені бригади проводили також роботу по відновленню вікон на тих об'єктах, які були пошкоджені вибуховою хвилею. Ми майже площею 3000 квадратних метрів ці вікна спочатку закрили плівкою, а потім за весну та літо замінили на скло. І таким чином надали можливість нашим мешканцям знову комфортно себе почувати в їх оселях. Після нанесених ракетних ударів по місту Миколаїв та Херсон наші комунальники теж не стояли осторонь. Ми зібрали наші бригади і допомагали мешканцям тих міст, як могли. До міста Миколаїв, ви знаєте, там були скрутні становища з водою, ми відправили наших 5 автоцистерн, ми відправили ще наші 4 бригади, по 20 співробітників, і всі наші співробітники працювали в місті Миколаїв біля півтора місяця. Вони надавали містянам як технічну, так і питну воду, працювали по закриттю вікон, по розбору завалів, які були завдані ракетними обстрілами, по відтворенню лікарень та дитячих садків. І все це було під ракетним обстрілами. По місту Херсон після його звільнення ми передали 8 цистерн, передали автопідіймач і іншу техніку теж для роботи по розбору завалів та наданню по ремонту електрики та всього іншого. Там наші хлопці працювали біля місяця. А ще додатково ми передали до цих міст мобільні системи очищення води та генератори. Дійсно, це було дуже важко. Дійсно, наші хлопці працювали там під ворожими обстрілами. Але ви знаєте, що наші комунальники – це герої. І я в цьому… Я це не буду лінітись повторяти весь час проведення військових дій. Разом з черговою ракетною атакою ворог постійно шкодив наші об'єкти критичної інфраструктури. Під час війни нашому місту допомагали країни-партнери. Ми отримували таку важливу для нас допомогу, як, наприклад, в минулому році ми отримали 296 генераторів від країн-партнерів. Це генератори потужністю від 5 до 1250 кВт. І всі ці генератори були встановлені на об'єктах критичної інфраструктури, на сховищах, на пунктах незламності. І для зменшення навантаження на мережі електропостачання ми ввели деякі обмеження. Ми використовували лише 30% електроенергії та лише 30% підвіжного составу нашого електротранспорту. Також ми організували робочий оперативний штаб, який координував роботу по аналізу та вирішенню об'ємів руйнувань та пошкоджень та його ремонту. Інформація надходила від цих підприємств міста, від підприємств паливно-енергетичного комплексу та наших комунальних підприємств. По кожному підприємству було додатково розроблено план роботи на час блекауту, в разі руйнування об'єктів критичної інфраструктури або їх пошкодження. Також ми провели такі практичні навчання на базі нашої Одеської ТЕЦ на випадок повній зупинки теплопостачання та водопостачання місця. В цих навчаннях ми розробили план навчання, ми змоделювали ситуацію пониження температури до мінус 10 і мінус 15 градусів і повністю відпрацювали всі наші дії, які мали проводити всі комунальники міста та підприємства критичної інфраструктури. До навчань були залучені і ДТЕК, і Одесагаз, і ДСНС, і Інфоксводоканал та всі інші підприємства. І підприємство паливно-енергетичного комплексу в найкоротший термін проводили роботи з ліквідації наслідків ракетних ударів та найшвидше відновлення щодо надання населенню комунальних послуг.
Велика робота була проведена по організації пунктів незламності. Вони всі були відкриті або на базі сховищ, які в нас є на балансі, або на базі дільниць наших комунальних підприємств. Незважаючи на недостатню кількість коштів, всі ці пункти незламності були доведені до ладу. Був проведений де необхідний поточний ремонт, були встановлені чайники, були встановлені додаткові прилади для заряддя, Wi-Fi, роутери, обов'язково обігрівачі, та ми налагодили роботу в відсутності електроенергії, встановили генератори. Комунальне підприємство «Міск Зелентрест» заготовляли дрови для пунктів незламності, і в кожному пункті незламності ми додатково облаштували медичні кімнати та дитячі куточки. Також в них є питна вода, гарячі напої. Пункти незламності працюють щодня, працюють до сьогоднішнього часу і будуть працювати до той пори, поки не закінчаться ракетні обстріли. Для забезпечення мешканців питною водою нашими комунальними службами виконані були додаткові роботи з технічного обслуговування наших бюветних комплексів. А на випадок відсутності електроенергії була організована робота так званих мобільних бюветів. Ці мобільні бювети вдалося створити за допомогою спеціального обладнання та систем очищення води, які нам передали наш місто-побратим Якогама. І ці мобільні бювети, коли в нас була відсутня вода, ми мали змогу протягом одної години розгорнути по будь-якої локації міста. Тема працюючих бюветів як альтернативних джерел водопостачання від мових відключення електроенергії – це є один з важливих напрямків, тому ще з жовтня минулого року ми розпочали встановлення, це було прийнято термінове рішення, і ми розпочали встановлення генераторів на наших бюветних комплексів. Наразі в цьому році ця робота триває. Всі ми розуміємо, що під час війни є втрати. Це наша плата за незалежність держави, і тому найменше, що ми, співробітники департаменту та наших комунальних підприємств, могли зробити, це гідно провести наших полеглих героїв в останню подорож. У 2022 році на території Західного кладовища за ініціативою нашого департаменту та наших комунальних підприємств на знак пошани загиблих воїнів ми створили та відкрили Алею героїв. Ми встановили там козацький хрест та 8-метровий флагшток. До речі, я не можу не сказати, що співробітники наших комунальних підприємств, наші комунальники в цей час захищають наше життя в лавах українського війська. Біля 300 робітників наших підприємств наразі зараз захищають нашу країну в Збройних силах. Наступний розділ, до якого хочу перейти, це міські цільові програми. Робота – найкращі ліки від усіх бід, як казав нам Ернест Хемінгуей. І департамент міського господарства та йому всі підпорядковані підприємства фінансуються за програмно-цільовим методом та здійснює реалізацію всіх своїх функцій за 4 міськими цільовими програмами. Ви бачите, це цільова програма розвитку житлового господарства, це комплексна програма енергоефективності та міська цільова програма благоустрою. І ще в нас є цільова програма розвитку електротранспорту. Зупинюсь на деяких моментах кожної програми окремо. В рамках міської цільової програми розвитку житлового господарства міста Одеси, незважаючи на військовий стан та обмеження фінансового ресурсу бюджету міста, ми проводили такі роботи, як ці роботи ми проводили для запобігання аварійних ситуацій в житлових будинках. Ми проводили заміну вікон, ремонт інженерних мереж, ремонт покрівлі, ремонт парадних, ремонт конструктивних елементів та модернізацію ліфтів. В рамках цільової міської програми енергоефективності наше комунальне підприємство теплопостачання встановило в минулому році 1043 прилади обліку теплової енергії. Також забезпечили функціонування теплових мереж. І також було придбане основне та допоміжне обладнання для облаштування котельні в пологовому будинку номер 1. Цей пологовий будинок був визначений базовим в разі відсутності енергоспоживання міста. В рамках міської цільової програми розвитку електротранспорту, ще в нас є наше комунальне підприємство Агентство програм розвитку. В минулому році, знову ж таки, незважаючи на військовий стан, і це були необхідні заходи, які вони проводили, вони створили та забезпечили систему енергоменеджменту в установах та закладах нашої бюджетної та соціальної сфери. Були проведені енергетичний моніторинг, аудит та сертифікацію і впроваджено енергоефективні заходи, які надали змогу споживання енергетичних ресурсів
значно зменшити. В рамках міської цільової програми розвитку електротранспорту, незважаючи на військовий стан в нашій країні, комунальне підприємство «Одеськмісктранс» для забезпечення належної якості надання послуг з перевезення пасажирів міським електротранспортом все ж таки завершило капітальний ремонт з переобладнання багатосекційного трамвайного вагону «Одисей Макс». А також ми виконали ремонтні роботи наших виробничих приміщень та приміщень нашої інфраструктури. Ще ми провели замену вікон в трамвайному депо номер 2 і зробили роботи з капітального ремонту приміщень та цехів наших комунальних підприємств. Також минулого року комунальне підприємство придбало екскаватор-навантажувач, мобільні апарати для миття тролейбусів та встановлене обладнання і інформаційне табло для рухомого складу. Ну, а в рамках міської цільової програми благоустрою міста Одеси забезпечувалась робота всіх підпорядкованих департаменту міського господарства комунальних підприємств. Це нам дало змогу виконати такі заходи, як забезпечення належного санітарного та естетичного стану міста, вирішення загальних питань з благоустрою міста, надання якісних послуг населенню та забезпечення функціонування всіх підприємств комунального господарства в умовах воєнного стану. І хочу безпосередньо в наступному розділі перейти до роботи наших комунальних підприємств. Моя Одеса – це Україна. Вона незламна, охайна та квітуча. Департамент міського господарства. Хочу нагадати, що в нашому підпорядкуванні знаходиться 19 комунальних підприємств та комунальних підприємств житлово-комунального сервісу. І всі вони прикладають максимум зусиль, щоб зробити наше місто, нашу славну Одесу, найкращим містом на землі. І так, в наших комунальних підприємствах 30% працівників – це мешканці приміських населених пунктів. Окрім цього, в 2022 року на роботу до наших комунальних підприємств вже приходили тимчасово переміщені, так звані тимчасово переміщені особи. Це все ті мешканці інших міст України, які знайшли прихисток та свій другий дім в нашому місті. Тому питання організації проживання співробітників комунальних підприємств постало дуже гостре. І на базі наших двох КП, це КП «Міськ Зелентрес» та комунальне підприємство «Міські дороги», ми встановили 12 модульних будиночків. Ці будинки всі забезпечені водопостачанням, каналізацією, електрикою, є душові кабіни, є бойлери, є кухні та інше обладнання, що в першу чергу є необхідним для проживання в них людей. В таких будинках мешкають від 4 до 6 осіб. Додатково ці будиночки забезпечені кондиціонерами. В минулому році департамент міського господарства зосередив особливу увагу на санітарно-технічному стані міста, в тому числі на міжквартальних проїздах, прибудинкових територіях, дворах. Виконання вказаної роботи має комплексний підхід. А саме, що ми зробили? Ну, по-перше, ми впровадили так званий захід санітарно-технічні дні. Що це за захід? Кожного дня, кожної доби особлива увага приділяється комунальними підприємствами на території одного з районів. Ми розподілили так. Вівторок – це в нас Київський район, середа – Маліновський район. В четвер ми проводимо заходи санітарно-технічного прибирання на територіях Приморського району, ну і в п'ятницю ми закінчуємо Суворовським районом. А ще кожну суботу виконується, ми назвали це «Велике прибирання». Колись це були суботники, але ми знаємо, що це «Велике прибирання». В цьому разі комплексні наші санітарно-технічні заходи виконуються всіма комунальними підприємствами по всім локаціям міста. Ми вибираємо заздалегідь, ми плануємо ті локації разом з департаментами, з нашими комунальними підприємствами і проводимо ці великі прибирання. І ці роботи продовжуються кожну суботу. Про всі ці плани заходів та робіт наших комунальних підприємств рекомендуємо вам всім дивитися на нашому офіційному телеграм-каналі ЖКГ Одеса та на наших фейсбук-сторінках департаменту міського господарства та фейсбук-сторінках наших комунальних підприємств. І також прошу надавати пропозиції та локації для того, щоб, може, де ми там не добачаємо, то ми мали змогу навести там лад. А ще ми запрошуємо абсолютно всіх мешканців та гостей міста приймати участь в наших великих
великих прибираннях. Щосуботи о 10:00, кожну суботу велике прибирання. По всім питанням звертайтеся знов-таки на телеграм-канал ЖКГ Одеса та на сторінку Фейсбук. Ну і в умовах повномасштабного вторгнення спеціалісти нашого, хочу окремо зупинитись на КП «Міст Зелентрест». Спеціалісти нашого комунального підприємства КП «Міст Зелентрест» продовжували працювати над озелененням міста, над створенням яскравого середовища, в якому містяні та гості Одеси могли почувати себе комфортно. Незважаючи на воєнний стан, підприємством в минулому році було виконано дуже багато робіт по підтриманню зеленого господарства нашого міста в належному стані. Ви бачите тут на слайді, скільки робіт і які тут цифри написані. Я не буду їх всі перераховувати, але можу зупинитись тільки на тому, що озеленювачі підприємства висадили в минулому році 495 дерев, висадили 5500 одиниць кущів, висадили 6000 троянд та 15000 багаторічних квітників, а ще висіяли всього-навсього 6 гектарів газонної трави. Також були проведені роботи з обрізки аварійних та сухостійних зелених насаджень. Обрізали 693 дерева. І всю цю деревину міст Зелентрест більшістю проводив ці роботи на територіях лікарень, дитячих садочків та закладів освіти. Там, де організовані були пункти незламності. Всю цю деревину комунальне підприємство передавали на пункти незламності, передавали до Збройних сил та передавали до підрозділів тероборони. Ще наше комунальне підприємство «Міст Зелентрест» першими в Україні запровадило, і я хочу це ще раз підкреслити, першими в Україні і продовжує роботу і в цьому році, запровадило систему інвентаризації зелених насаджень з нанесенням інформації на інтерактивну карту дерев. І роботу в цьому напрямку ми продовжили в минулому році і продовжуємо в цьому поточному році. На інтерактивну карту було нанесено близько 32 тисяч дерев. А також туди були нанесені і дерева, які є ботанічними пам'ятками, і звичайні пам'ятники, і фонтани, і дитячі майданчики. І ми нанесли, якщо ви пам'ятаєте, ми розпочали таку акцію «Біла акація». Ми нанесли туди 595 білих акацій, які були висаджені на магістральних вулицях міста і нашими містянами, і нашими співробітниками, і іншими благодійними організаціями. Окрім цього, ми розпочали велику роботу, дуже велику роботу, до якої ми довго готувалися, і саме в цей період ми знайшли змогу цю роботу виконати. Це наше тепличне господарство «Троянда». В 2022 році ми розпочали його ремонт. Це перша черга, перша теплиця. 4 тисячі квадратних метрів. В ході проведеного ремонту було виконано роботи з відновлення фундаментів, покриття, були встановлені металеві несучі конструкції, було повністю встановлена нова система водопостачання, система зрошення і, саме головне, нова система опалення. Що це нам дало? Завдяки тому, ще восени ми в нашій відремонтованій теплиці вже почали висаджувати розсаду. І коли на вулиці було мінус 5 в наших теплицях, температура не падала нижче 25 градусів. І таким чином ми вже змінили асортимент наших рослин. Ми заздалегідь думали, що ми будемо висаджувати на вулицях міста в 2023 році. Тому ми всі ці квітники заклали ще в минулому році. І в цьому році ми висадимо в квітниках міста вирощену нову розсаду квітучих рослин. І зробимо нашу Одесу ще більш квітучою. І це було дуже особливо важливо в ці буремні часи, коли люди вже втомилися від повітряних тривог, від очікування обстрілів. І тому всі ці квітучі клумби, всі ці зелені зони навпаки були закликане показати, що життя триває. І ще хочу зупинитись на нашому тепличному господарстві «Троянда». В зв'язку з тим, що ми таки знайшли змогу зробити капітальний ремонт цього господарства і висадили нову розсаду, її вже дуже багато, значно більше, ніж висадили в минулому році. Тому ми знову повертаємо ту традицію, коли наші містяні змогуть в нашому комунальному підприємстві, на тепличному господарстві «Троянда», придбати цю розсаду та висадити її на своїх квітниках. Тому звертайтесь безпосередньо до комунального підприємства «Міст Зелентрест», завжди будемо раді допомогти. Ну і наступне наше підприємство – це
комунальне підприємство «Одеськмісвітло». Його виробнича діяльність була насамперед в минулому році орієнтована на поточне утримання мереж зовнішнього освітлення та мереж зовнішнього електро- і енергозабезпечення. Це були безпосередні роботи з заміни та ремонту вуличних світильників, електричних лічильників, високовольтних рубільників, автоматичних вимикачей, електричних опор, силових трансформаторів, високовольтних електричних мереж. Все те, що постійно руйнувалось, шкодилось внаслідок збройної агресії. Але на виконання розробленого в минулі роки нашого майстер-плану «Вечірня Одеса» нашим комунальним підприємством було проведено роботи по комплексної автоматизації та диспетчеризації системи зовнішнього освітлення міста. І це не тільки нашим підприємством, ви бачите, всі підприємства, помімо поточної роботи, помімо роботи в умовах військового часу, проводили і надалі модернізацію своїх підприємств. Таким чином, в Одесі вперше була впроваджена автоматизована система комерційного обліку електроенергії АСКОЕ. Ця система допомогла швидко та в автоматичному режимі зменшити наружне освітлення в 3 рази. Хочу зазначити, що в умовах війни, коли енергосистема нашої країни систематично піддавалась і піддається атакам з боку агресора, наше комунальне підприємство «Одеськмісвітло» працювали в аварійному цілодобовому режимі разом зі своїми колегами «Укренерго» та ДТЕК «Одеські електромережі». І при цьому аварійні бригади нашого комунального підприємства надавали допомогу в відновленні критичних об'єктів, енергетичних критичних об'єктів не тільки по нашому місту, а разом зі своїми колегами допомагали ремонтувати мережі електропередачі та трансформаторні підстанції в нашому Одеському районі. Ще одне наше підприємство – це міські дороги. Ну, всі вважають, що міські дороги – це лише виключно обслуговування доріг. Але це не так. Тут ви бачите, ще чим займаються наші підприємства. Це дійсно 900 кілометрів міських доріг, але це ще колектори зливової каналізації, зупиничні комплекси, дощопримачі і так далі. Я зупинюсь лише на декількох напрямках роботи нашого комунального підприємства. Ну, один з них – це мережа зливової каналізації. Це дуже актуальна тема для нашого міста. Але, як ви, може, пам'ятаєте, в минулому році в нас змінилася система, кардинально змінилася. Ну, знову ж таки, бачите декілька цифр, що проводили комунальні підприємства в цьому напрямку. Вони і промивали рукави, і встановлювали плити перекриття на оглядові колодязі. І двічі на рік прочистили наш буферний ставок по вулиці Балківській. Ну, і чистили лотки та канали. Але з метою полепшення обліку та контролю за станом зливової каналізації вперше в минулому році комунальним підприємством було впроваджено електронну карту. Що це за карта? Це електронна карта мереж зливової каналізації. На цю карту були нанесені всі мережі, всі відкриті латки, всі оглядові колодязі. Є опис про необхідність ремонту, а також про діаметр, матеріал та час потрібного необхідного огляду та час останнього огляду. Всі ці доступні функції, які ви бачите, вони дозволяють якісно контролювати стан мереж та черговість їх відновлення. Це і проміри, і друки, і пошук, і редагування, і це все дозволяє створити нові об'єкти, сформувати необхідну інформацію, яка потребує дальнішого аналізу та ремонту. Ну і на протязі 22-го року комунальне підприємство безпосередньо виконувало свої основні роботи з ямкового ремонту та ремонту плиткого покриття. В минулому році загалом з відновлення та ремонту дорожнього покриття вони виконали майже 83 тисячі квадратних метрів покриття, відновили, відремонтували. Хочу ще нагадати, що на базі нашого комунального підприємства «Міські дороги» є сформовані окремі бригади, які на протязі всього дня курсують вулицями міста та доглядають 1012 одиниць зупинок міського електротранспорту. Силами цих бригад в минулому році виконано було дуже великий обсяг цих робіт. Вони і прибирали ці зупинки, і фарбували, і ремонтували лавки, ремонтували дахи, і міняли скляні стіни.
ви бачите, що проводилась заміна 121 квадратного метра скляних стін. До речі, я хочу відзначити, що поведінка тих людей, які розбивають скло на зупинках, ну, не знаходять жодного розумного пояснення і викликає дуже велике обурення, особливо під час війни, бо це дуже великі затрати, а це затрати нас з вами, платників податків. Наше наступне комунальне підприємство – це Одеське електротехнічне експлуатаційне монтажне підприємство. Ми його називаємо «Електроцех». На балансі цього підприємства знаходяться дуже цікаві об'єкти. Безпосередньо і насоси, які знаходяться на тих станціях, ну і самі насосні станції. За минулий період комунальним підприємством було проведено роботи з технічного обслуговування та обладнання двох зливових насосних станцій, які були призначені для запобігання підтопленню вулиць мікрорайону Пересип зливовими водами в період дощу. А ще в 2022 році, знову ж таки, ми не зупинились на простому технічному обслуговуванні, підприємством було введено в дію систему автоматизації та диспетчеризації всіх тих насосних, про які я розповідала. Що це дало? Це дало змогу здійснювати цілодобовий контроль за рівнем води на проїжджих частинах вулицях. І своєчасно, в автоматичному режимі, не потрібно чекати, поки за 2 години доїде співробітник такого підприємства, а в автоматичному режимі вживати відповідні заходи. Або запустити ще додатково 2-3 насоси, або поменшити їх роботу, або зупинити їх зовсім, коли закінчився дощ. Починаючи з жовтня 2022 року, генератор став обов'язковим обладнанням, що має бути на кожному підприємстві. Ну, одна справа – генератор залити топливом, бензином або дизелем, а інша справа – його доглядати та ремонтувати. Протягом минулого року підприємство «Електроцех» отримало 205 генераторів, і всі ці генератори забезпечили 118 об'єктів критичної інфраструктури джерелами резервного живлення. Для їх обслуговування для своєчасних ремонтів була сформована на підприємстві спеціалізована бригада, яка може в кожну хвилину провести всі необхідні регламентні роботи на будь-якому генераторі, бо там працюють висококваліфікаційні спеціалісти. Ну і наше підприємство «Одеськмісктранс», перейду до нього. Це одне з найбільш важливих підприємств міста. Воно надає транспортні послуги по перевезенню пасажирів та гостей в нашому місті. Комунальне підприємство «ОМЕД» має 22 трамвайних та 14 тролейбусних маршрутів. В минулому році «Міськелектротранс», як і більшість підприємств України, зазнала певних труднощів в роботі, які були обумовлені воєнним станом, але як підприємство критичної інфраструктури воно продовжило свою роботу із забезпечення потреб мешканців міста в перевозках. Всі витрати в минулому році на виконання робіт з оновлення рухомого складу та спецтранспорту в 2022 році було заплановано за рахунок власних коштів підприємства. В минулому році загальна кількість перевезень, як ви бачите в цій табличці, склала 85,8 мільйонів пасажирів. Це вдвічі менш, ніж в 2021 році. Ну і це обумовлено, ми знаємо тою ситуацією, що була складна ситуація в енергосистемі. І деякий проміжок часу, як ви пам'ятаєте, з середини листопада до середини грудня наш електротранспорт був вимушений зовсім припинити рух. Ну а потім, коли він вже був поновлений, ми скоротили випуск трамваїв та тролейбусів на маршрут до 30%. Це теж було обумовлено складною ситуацією в енергосистемі нашого одеського регіону. Ну і в минулому році, незважаючи ні на що, для зручності наших пасажирів у всіх трамвайних маршрутах були встановлені безготівкові, безконтактні пристрої для оплати проїзду – валідатори. І все ж таки, війна війною, а 28 липня 2022 року було запущено магістральний трамвайний маршрут номер 7 «Південь-Північ», який з'єднав між собою вулицю Поустовського, 11-ту станцію Люздорської дороги. Тепер наші мешканці та гості міста за 2 години можуть
проїхати по всьому місту в одну і в другу сторону 58 кілометрів, 29 в одну сторону, 29 в іншу, на трамвайних вагонах з інтервалом руху 5-6 хвилин. Там є в нас ще вагони Одесей Макс, 4 вагони, всього 40 одиниць маршруту. І на всіх цих трамвайних вагонах встановлені мовні комплекси та комплекси звукового сповіщення. Ну, переходимо до іншого підприємства – сервісний центр. Комунальне підприємство «Сервісний центр» є виконавцем робіт з утримання та експлуатації таких об'єктів благоустрою, як фонтани, бювети, пам'ятники, які є пам'ятками немонументального мистецтва, пожежні водойми. Ще в комунальне підприємство на обслуговуванні знаходиться наш панорамний ліфт в Грецькому парку, але наразі зараз він не працює, як і в 2022 році. Треба зазначити, що за минулий рік наші бювітні комплекси користувались попитом, відвідали їх в минулому році близько 3 мільйонів осіб. Ну, тут ви бачите на діаграмі, який вік був наших тих осіб. Більшим попитом користувались наші бювети у громадян похилого віку. Це 2 мільйони осіб. Ну і це зрозуміло. Це безоплатна питна вода, якою можуть скористуватись мешканці нашого міста. А за допомогою партнерів в місті Йокогама в разі вимкнення електропостачання, я вже вам розповідала, що ми змонтували 5 мобільних бюветів, які можуть бути протягом години розташовані в будь-якій локації міста Одеси. І ще для цього підприємства в минулому році в листопаді було прийнято рішення виконавчого комітету, і комунальне підприємство «Сервісний центр» визначено балансоутримувачем дитячих та спортивних майданчиків міста. Зараз наразі передали йому 170 майданчиків, зараз наразі йде їх облік, і підприємство вже буде ремонтувати, доглядати за цими майданчиками. В нас буде єдиний доглядач за всіма спортивними та дитячими майданчиками по місту. Комунальне підприємство «Теплопостачання». Це наше сучасне промислово-комунальне підприємство, дуже важливе підприємство було в минулому році по виробленню та транспортуванню теплової енергії. Ну, я не буду довго на ньому зупинятись, скажу тільки, ви бачите всі ці цифри, що обслуговує комунальне підприємство, скажу, що 155 котельень, 11 великих та квартальних районних та 144 малих котельні в минулому році. Ми розпочали сезон 1 листопада, ми готувались до нього заздалегідь, ще з травня місяця, незважаючи на військовий стан, незважаючи на ті складності, що були. Але ми провели і гідравлічні випробування, і підготували всі ті котельні до роботи в найскладніший, ми вважали, опалювальний сезон. І ми його розпочали вчасно. Але у зв'язку з розладом енергосистеми склалася така ситуація, що з відсутністю електрики та водопостачання 6 разів нам приходилось після зупинки всієї системи теплопостачання знову її запускати. Ну, фактично, ми з комунальним підприємством теплопостачання та нашими комунальними підприємствами житлово-комунального сервісу 6 разів в цьому опалювальному сезону його розпочинали знову. Це було дуже важко, це було цілодобово, але я вважаю, що ми з цим впорались. В 2022 році ми прийняли дуже важливу програму. Це схема теплопостачання міста Одеси. Цю схему ми розпочали розробляти ще в 2021 році. З 1985 року такої комплексної схеми комплексного розвитку системи теплопостачання в місті Одеси не було. В 2022 році ми змогли її погодити в Міністерстві розвитку громад території України та затвердили у вересні рішенням сесії Одеської міської ради. На що вона нам потрібна? Ну, ця система розвитку системи теплопостачання міста Одеси дасть нам змогу зберегти та розвивати подальшому систему теплопостачання. Є певні кроки, по яким вона може розвиватись. Ми можемо впровадити подальшу систему енергетичного менеджменту. Ми можемо впровадити систему комплексної автоматизації та диспетчеризації. А ще ми можемо розвивати інформаційні технології та діджиталізацію виробничих процесів. І найголовніше, ми можемо підвищити надійне теплопостачання споживачам, нашим споживачам. В минулому році
знаєте, через постійне вимкнення електрики не тільки ми запускали 6 разів нашу систему опалення, але ми встановлювали для того, щоб вона могла якісно працювати, безперебойне електропостачання на 15 котелень. Ми встановили електрогенератори. Це була допомога наших країн-партнерів. Знову ж таки, нам Німеччина дала 2 генератори з потужністю більше мегаватта, і це допомогло нам встановити на квартальні та районні котельні і безліч інших малих котелень. Згідно наших повноважень, згідно повноважень Департаменту міського господарства, ми забезпечуємо взаємодію між підприємствами паливно-енергетичного комплексу. Це всіх питань, які пов'язані з забезпеченням життєдіяльності міста. А це і наша Одеська ТЕЦ, і підприємство «Одесагаз», ДТЕК «Одеські електромережі», ТОВ «Інфокс» в особі філії «Інфокс Водоканал». І незважаючи, що дані підприємства відносяться до комунальних, ми всі об'єднані в своїх зусиллях, щоб захистити та зробити наше місто кращим та максимально комфортно надати якісні послуги споживачам. В минулому році ми організували таким чином координацію діяльності всіх підприємств критичної інфраструктури, що відключення електрики, водопостачання було не в критично важливий термін. Ми за короткий термін зі всіма цими підприємствами паливно-енергетичного комплексу та критичної інфраструктури змогли в дуже стислі терміни відновити інфраструктуру міста. Ну і наступний розділ – це наші комунальні підприємства житлово-комунальних сервісів. Хочу зупинитись на їх роботі. Ми маємо бути єдині, адже тільки тоді ми сильні, як сказав наш президент. Незважаючи на воєнний стан в Україні, досі триває реформа в сфері житлово-комунального господарства, зокрема в сфері управління багатоквартирним будинком та вибором управителя. З прийняттям змін законодавства змінилися і принципи управління багатоквартирними будинками. Відтепер мешканці будинку, його співвласники можуть обрати форму управління своїм будинком, а головне – вибрати ту форму надавача послуги, яка їм більш підходить, або самостійно, або передати функцію в управління будинком об'єднанню ОСББ, або передати функції в управління будинком управителю. Департамент міського господарства координує роботу та здійснює контроль за ефективною діяльністю комунальних підприємств житлово-комунального сервісу, які виконують функції управителя за умовами укладених із мешканцями договорів про надання послуг з управління багатоквартирними будинками. В минулому році наші КП ЖКС виконували різноманітні функції з управління будинками. Ну, склад тих послуг ви бачите. То і технічне обслуговування, і поточний ремонт всіх внутрішньобудинкових систем, водопостачання, водовідведення, теплопостачання, каналізації зливової, електрогазопостачання, технічне обслуговування ліфтів, прибирання прибудинкових територій, придбання електроенергії для освітлення місць загального користування та живлення ліфтів і інші функції. Окрім надзвичайної роботи, про яку я вже розповіла на початку своєї доповіді, в квітні 2022 році всі комунальні підприємства ЖКС приступили до виконання і запланованих на цей період заходів, які є сезонними та щорічними. Для якісної підготовки житлових будинків до експлуатації, попередження передчасного зносу, запобігання аварій і підтримки житлових будинків в справному технічному огляді комунальні підприємства ЖКС проводили весняні та технічні огляди. А ще під час комплексної підготовки під житлових будинків до експлуатації весняно-літній період всі робітники ЖКС планували та виконували багато заходів, деякі з них ви бачите на цьому слайді. Це ремонт фасадів, ремонт під'їздів, парадних, і фарбування спортивних та дитячих майданчиків, і фарбування воріт, ремонт тих воріт. А ще ми з вами всі пам'ятають, як ми з вами всі гуртом чистили наше підвальне приміщення, щоб зробити там найпростіше укриття. А ще ми з вами чистили та закривали потім горіще, щоб ворог або посібники ворога не мали змоги до них проникнути. Ну і багато іншої роботи.
Я хочу зупинитись на деякому напрямку. Може, він комусь покажеться дивним, але він додав дуже багато проблем нашим мешканцям. Це організація виконання робіт з технічного обслуговування і ремонту електрообладнання після ракетних обстрілів критично важливих об'єктів інфраструктури. Працівники ДТЕК виконували свою роботу з відновлення всього електроустаткування, що зазнавало значних пошкоджень. А електрики наших комунальних підприємств, житлово-комунальних сервісів продовжували роботу на мережах від трансформаторних підстанцій до житлових будинків та на устаткуванні внутрішньобудинкових систем живлення. А це ви знаєте, і щитові, і автомати, і вимикачі, і інші запобіжники, і багато іншої роботи, яку виконували і постійно потребували ремонту та заміни. Все це відбувалось в дуже складних умовах, в напружених умовах, і потребувало коштів на закупівлю матеріалів. Виснажувало і працівників житлово-комунальних сервісів при виконанні безпосередньо своїх обов'язків, ну і, звичайно, дратувало мешканців, але ми впорались. Ми на 1328 будинках провели ремонт будинкових систем електропостачання. А додатково ми ще проводили ремонти покрівлі. Це близько 600 будинків, і це було дуже складно, тому що додаткові складнощі були в тому, що серед будинків, що обслуговуються нашими комунальними підприємствами житлово-комунальних сервісів, 289 будинків мають статус аварійних будинків, а 612 ветхих. Ну і всі ми вже звикли, що в нашому місті працює швидка комунальна допомога 1501. Ви всі знаєте, що цю роботу департамент міського господарства організував ще з 2020 року. Тут ви бачите кількість звернень за наші три роки. І я вам хочу сказати, що в минулому році ця служба була оперативно реагували на всі аварійні ситуації і дуже швидко з ними впорались. А інформація щодо виконання всіх тих аварійних робіт та робіт, які потребують додаткових ремонтів, після виконання співробітниками служби 1501 надходить до департаменту, безпосередньо в нашу диспетчерську службу, і потім наша диспетчерська служба контролює їх виконання і сповіщає мешканців, або при необхідності проводимо додаткові ремонтні роботи. Ну і ще декілька цифр безпосередньо про наведення санітарного стану на так званих безхозяйних територій. Я хочу, щоб ви подивились на оцю цифру 5 мільйонів квадратних метрів. Це та кількість площі щоденного прибирання територій – 5 мільйонів квадратних метрів. А ще ми в минулому році прибрали майже 90 тисяч квадратних метрів безхозяйних, так званих безхозяйних територій. Ну і я вам вже нагадувала, ми проводили санітарно-технічні дні. За минулий рік ми провели санітарно-технічні дні на 418 локації. А велике прибирання, це така невелика статистика, ми провели в минулому році 45 тижнів. 45 субот, ні на хвилину не зупиняючи. З самого початку війни наші співробітники комунальних підприємств проводили велике прибирання. Ні жодної суботи ми не пропустили. Хоч було дуже складно. А було складно, тому що під час збройної агресії велика кількість мешканців залишила нашу країну, перебралась в інші країни та в інші міста. І рівень платежів дуже значно впав. В перші місяці війни він навіть не досягав до 30%, потім він піднявся до 50%. А оплата комунальних платежів – це зарплатня наших співробітників. Це заробітна плата всіх тих чоловіків та жінок, які щодня, кожного дня проводять свою роботу. Може і непомітно, бо ця робота проводиться кожен день, але вона дуже необхідна нашому місту. Тому я дуже прошу всіх мешканців нашого міста сплачувати комунальні послуги, сплачувати їх вчасно, бо від цього залежить і стан нашого міста, від цього залежить і благополуччя всіх тих наших співробітників, які кожного дня виходять на роботу в 4-ї, в 5-ї, в 6-ї години ранку, в 23-ї, в 24-ї, незважаючи на ракетні обстріли, незважаючи на всі інші проблеми, які пов'язані з військовим станом. Ну і
Наприкінці хочу від себе подякувати всім нашим комунальникам, які сумлінно виконують свої обов'язки, незважаючи на всі ці труднощі. Вони щоденно та цілодобово бережуть наш побут, ліквідують аварії, дбають про належний санітарний стан та благоустрій території нашого міста. Напередодні нашого професійного свята, а воно відзначається в цю неділю, 19 березня, буде наше професійне свято – День працівників житлово-комунального господарства. Я хочу привітати всіх наших колег. Тих, хто у будні та у свята, в лютий холод та в спікотний зной, завжди напоготові допомагати, особливо в цей складний період. І я хочу побажати їм всім сил та терпіння. Ми переможемо, і я це знаю, і настане мир та спокій в нашій Україні, і повернеться буденне життя. І до нашого міста знов будуть приїжджати гості зі всього світу. А ми, комунальщики, будемо працювати. Працювати важко, працювати допізна, але вільні, незламні та задоволені. Дякую за увагу. Я ще раз хочу нагадати, що комунальники, я так вважаю, ще одні герої цієї війни. Слава нашим ЗСУ, слава Україні. Дякуємо за доповідь.